Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Тернополяни стояли годинами, щоб купити стартові пакети інших операторів, окрім «Київстару», а шахраї запровадили нову схему про виплати компенсацій. На Тернопільщині майже 300 підприємців отримали гранти на бізнес. Хто та за яких умов може отримати гроші? Пхали голки під нігті, щоб сказали, де ховаються партизани. Зв'язкова ООН УПА Ганна Самотіс розповіла Суспільному свою історію. Такі черги до магазинів мобільних операторів у Тернополі о 12-й годині. Понад добу не працює мобільний зв'язок у людей, які користуються послугами «Київстару». У черзі тернополянин Євген Майчук. Я стою в черзі вже десь коло години часу. Кажуть, що ще 20 пакетів мають, а далі не знаємо, що буде. У мене немає зв'язку, я працюю у сфері послуг таксі і будемо говорити, що в мене немає інтернету, я не можу працювати на даний час. У магазинах мобільних операторів кажуть. 9-ї ми відкриваємося, тут стоять і працюємо до 9-ї години вечора. Людей багато, не бачите на вулиці черги. Ми прийшли до головного відділу «Київстар» у Тернополі. Тут ситуація зі збоєм зв'язку відмовились коментувати. Також ми не могли зв'язатися із представниками компанії, аби з'ясувати, скільки абонентів «Київстару» на Тернопільщині. Тернополяни, які оплачують за проїзд у громадському транспорті банківськими картками, отримують сповіщення про списання грошей із запізненням, розповідає начальник інформаційно-технічного відділу, яке займається системним зв'язком, Костянтин Павлов. В терміналах є сім-карти того оператора, який зараз не працює, тобто «Київстара». Ми їх будемо заміняти на іншого оператора. Відповідно, частина терміналів буде дані вивантажувати з затримкою. Тобто, наприклад, людина їхала вчора, а ми замінили сім-карту сьогодні, відповідно, сьогодні пройде списання за вчорашню поїздку. Кондукторка Світлана Перетятко працює в тролейбусі, що їздить за маршрутом номер 2. Жінка каже, станом на 12-ту годину у двох пасажирів виникли проблеми з оплатою. Було два рази, що «Київстару» не могли розрахуватися. Якщо, наприклад, телефоном не розрахувалися, просили просто карточку цей, проїзний квиточок, і хтось розробив, у нас готівка не йде. Тернополянка Марія Брицька не може оплатити за проїзд телефоном. Приват під'єднаний має до «Київстару», тому я розрахуватися не можу. Пасажирка тролейбуса Іванка каже, проблем із оплатою проїзду не було, бо користується картою тернополянина та має іншого мобільного оператора. Я мала ще інші стартові пакети, зараз користуюсь. Також поліцейські повідомляють про нову шахрайську схему, яка пов'язана зі збоями в роботі «Київстару». Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в області Роман Свірський каже, у соцмережі шахраї надсилають повідомлення з інформацією про компенсацію від компанії зв'язку. Намагаються виманити у вас якісь там або персональні дані, або дані від ваших акаунтів, або ваші платіжні якісь реквізити для того, щоб після того, як ви ведете, ви просто втратите або кошти, або доступ до свого акаунту, і в подальшому його будуть знову ж таки використовувати під різні шахрайські дії. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про збій зв'язку, кажуть. Не можна зв'язатися з ніким, ні з рідними, ні знайомими, ні нічого. Та й проблема. Щораз витягую телефон по провірці і хочу, а може вже є. Не можу позвонити по справах своїх. Я маю багато справ і не можу. Найбільша проблема, з якою я стикнулася, це неможливість зв'язатися з рідними і неможливість купити інші карточки, тому що в всіх мережах магазинів вже давно розкупили. Станом на 17:30 у деяких абонентів «Київстару» відновився зв'язок. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Олена Черкаська з початком повномасштабного вторгнення переїхала з Харкова до Тернополя. Тут жінка відкрила школу вивчення англійської мови. Каже, це її перша власна справа. Я скористалася грантом на 150 тисяч гривень. Під зобов'язаннями я мала створити одне робоче місце. Я знайшла дуже класну викладачку, пані Єву. І тепер ми плідно працюємо з нею. Єва Гнатюк – вчителька англійської мови. Розповідає, працює у центрі вже майже рік. Про вакансію я дізналася у державному центрі зайнятості, зараз я працюю тут. Власниця квіткового магазину Івана Бойко розповідає, отримала грант 250 тисяч гривень на розширення свого бізнесу. Це грантові гроші, це не кредитні гроші, що потрібно віддавати. Це просто одна умова. В мене грант є робота, оформлення двох найманих працівників. Все.
і видаються ці гроші, але під щось, під, наприклад, під стелажі, під якісь закупки матеріалів, під посадковий матеріал. Зараз в процесі якраз шукаємо людей і будуть, тобто двоє людей ми вже маємо оформити на строк 2 роки. Андрій Обратенко – власник релокованого бізнесу з міста Каховка Херсонської області. Рік працюють у Тернополі. Андрій каже, не отримали грант, бо за його умовами на підприємстві має працювати менше 50 людей. Директор обласного центру зайнятості Микола Городецький каже, за 2023 рік подали 844 заявки на грантові програми для бізнесу. 285 людей отримали грант. У нас є основні – це гранти на власну справу. Цьогоріч власна справа – це понад 600, створено понад 600 нових робочих місць та надано понад 100 мільйонів гривень вже допомоги. Плюс, можна сказати, що 35 мільйонів грантових коштів вже повернуто за рахунок податків в бюджет, гранти для ветеранів та їх подружжя. На сьогоднішній день в області вже є 9 учасників бойових дій та членів їхніх сімей. За словами Миколи Городецького, на власну справу можна отримати 150 тисяч гривень гранту, якщо підприємець створить одне робоче місце. 250 тисяч, якщо два. На грант для ветеранів та їх подружжя дають від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Залежно від суми потрібно створити від 1 до 4 робочих місць. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Це кримінальна справа під номером 1806, яка зберігається в архіві Головного управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Тут зібрані слідчі матеріали колишнього НКДБ щодо звинувачення у державній зраді 6 жителів з Баражчини. Серед них жителька села Вищі Луб'янки Ганна Самотіс, дівоче прізвище Галищук. А це постанова на її арешт, видана з Баразьким райвідділом НКДБ 12 травня 1945 року. 18 травня Ганні Галищук обрали запобіжний захід – утримання під вартою. Тоді їй виповнилося 17 років. Зараз жінці 96. Маркіз, йдем давати інтерв'ю. Моє діти – хазяйство, я бавлю пса і кота. Діти зараз на роботу ходять. Жінка розповідає, її батьки працювали у власному господарстві, разом з тим були сільськими активістами. Коли Ганні виповнилося 16 років, вона добровільно вступила в ОУН і стала зв'язковою. Передавала інформацію для повстанців за допомогою записок, які тоді називали «стафетками», розповідає жінка. Таке було папірчику закручене і було заліплене, що ми не мали права подивитися, що там є. Було так, що я не раз йшла і побачила москалів, а я мала їх чи за пазухою, чи де. Я мусила їх знищити, то взяла в писок і їла. А потім така одна наша землячка, найнедалека, і нас бідала всіх. Це протокол допиту однієї із 6 заарештованих Ольги Шарко. Ганна Самоті скаже, Ольга не витримала допитів і видала всіх, хто допомагав упівцям. Наступного дня дійшла черга і до неї, розповідає жінка. Так було, що били, що й за пальці пхали вовки, так було, що притискали, як хотіли, так робили. Розумієте? І так били, і так ще знущали над нами. Незважаючи на тортури, не видала нікого зі своїх, каже Ганна Самотіс. Мені присудили 10 років в тюрмі. Це вирок військового трибуналу НКВД Тернопільської області. Нас забрали в спецлагеря. І Курська область, то вже азіатська частина, завезли нас в ліси, що ми мали там їздити. Ми там носили номера на плечах. У мене був номер 5443. Нас там було на колоні, привезли 1300. З іншими засудженими працювала на лісоповалі, розповідає Ганна. Мали ми нарізати 22 куби в літі на пайку хліба, розумієте? То ще в літі піввіде, а зима 45, більше 50. Жінка показує фото зі своїми братами і сестрами, які теж були учасниками національно-визвольних формувань. Отово один мій. Той, що загинув, брат. Один прийшов загинув в Криївці, а другий на Калимі загинув. Відбувши заслання, у липні 1954 року Ганна Самотіс повернулася в родинне село Вищі Луб'янки.
На початку 1992 року жінку реабілітували. Тепер, каже, щодня молиться, щоб дітям та онукам не довелося пережити випробувань, які випали на її долю. Молимося за спокій, щоб не було війни, щоб вже Україна була вільна, щоб наші діти не пропадали. Я тебе прошу, матінко Боже, Ісусе, змилися над нами. Любов Гадомська, Андрій Міц, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Учні Тернопільської початкової школи номер 2 збирають пластикові кришки під час всеукраїнської акції «Ворогам кришка». Це роблять, щоб зібрати гроші на дрони. Акція була дуже цікавою. Ми терпляче збирали кришечки, але водночас нам було навіть весело. Ми ще ходили по дворі і шукали пляшки і кришечки, бо щоб збирати і занести сюди. Мені допомагав мій дідо. Я збирала в селі всією родиною, бабуся більше допомагала, тато. Та ще мені допомагали в квартирі, там, де я жив, сусіди. Щомісяця кришки зважують. За півроку зібрали 160 кілограмів, каже директорка школи Ліліана Волинець. Вона розповідає, щоб заохотити учнів долучитися до акції, її організували в ігровій формі. Це була мотивація, хто більше кришечок збере, той отримає м'яч. У нас діти за перше місце отримали футбольний м'яч, за друге місце отримали фрукти, і за третє місце також отримали фрукти, і всі отримали грамоти. Найбільшу кількість кришок назбирали учні 4-го А-класу. Наш клас назбирав найбільше корків. Ми більше 55 кілограм. Я хочу допомогти та ЗСУ, щоб теж настав мир і не було тривог, і щоб не було вибухів. Для збору підходять чисті та сухі пластикові кришки від пляшок з напоїв та йогуртів, каже Ліліана Волинець. Зібрані кришки передадуть волонтерам, а гроші від переробки пластику спрямують на виготовлення дронів, розповіла волонтерка Ольга Мисько. Ці корочки оголосили збір минулого року, це було на протезування. Тобто здавали корочки на тимчасові протези для хлопців, переплавлювали, щоб тимчасові для примірки протезів робити. Цього року оголосили збір на кришечки, назвали проєкт «Кришка, ворогу буде кришка». Тобто на безпілотники, на корпуса безпілотників, наскільки знаю, також переплавляють. Дехто каже, що це здають за кошти, а потім кошти на дрони. Ольга Мисько каже, кришки передадуть у благодійний фонд «ОВЕС». За 5 місяців збору пластикових кришечок відправили на передову 23 дрони, повідомила голова фонду Тетяна Руденко. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Впевнений в тому, що він є в небі, бо наша молитва, наша жертва, його жертва, любов до родини, до батьківщини, особлива опіка і любов до своїх побратимів, Господь це візьме як належне і візьме його душу у небо. Капелан Віктор Здеп прийшов на могилу до свого сина Василя. Після поранення за життя бійця більше місяця боролися київські лікарі, але 1 листопада його серце зупинилося. Військовому було 22 роки. У будинку Віктора – пам'ятний куток із фотографією, нагородами та шевронами сина. Серед них – шеврон із позивним «Брат». Брат – це не просто був позивний чи соцмережі, брат – це було в його серці те, що… Він завжди хотів бути дуже близьким для всіх, щоб були всі в ньому впевнені. І він це доказав. Василь був командиром взводу в 54-й окремій механізованій бригаді. Під час свого першого бою, розповідає батько, він із побратимами потрапили під сильний обстріл. Василя контузило, але боєць відмовився від евакуації. За час служби Василь двічі був за крок до смерті, каже капелан, але втретє уникнути її не вдалося. Віктор Здеп показує амуніцію сина, на якій залишилася кров. Поранення Василь отримав на початку жовтня. Осколки, каже Віктор, пошкодили внутрішні органи і руку, яку згодом ампутували. На превеликий жаль, прилетіла балістична ракета, де дуже багато було поранених і смертей. Після того, як син пішов на фронт, священник вирішив стати капеланом. З молитвою до бійців їздить на різні напрямки. Найважливіша місія, яку я особисто можу зробити. Також Віктор вже 10 років є настоятелем церкви всіх святих українського народу в селі Петриків. Тут, каже, завжди молиться за наших захисників.
Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.